Пан Любіцький думає, що він великий посол. Тільки посол він в Москву до свого Путіна. Україна! Путін! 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 Слава Збройним силам України! І ми дуже довго працювали над проектом, який стартує 19 жовтня. З 19 жовтня по 22 жовтня, середа, четвер, п'ятниця і субота, 4 дні, з 9 ранку по 22 вечора буде стояти арт-інсталяція, лабіринт, в якому показано жахіття і підтвердження того, що Росія є країною тероризм. І буде стояти палатка зі збором підписів для того, щоб винести питання признати Росію країною терористом в австрійському парламенті. Давайте згадувати і наголошувати, що Росія – це країна тероризм. Руслан Терористштат! Руслан Терористштат! Руслан Терористштат! Руслан Терористштат! Руслан Терористштат! Und es geht nicht um Neutralität. Man kann nie im Leben neutral sein, wenn es um Terrorismus geht. Ich kann neutral sein, wenn irgendwer irgendwen anderen angegriffen hat. Und es bleibt irgendwo drinnen. Es bleibt aber nicht. Die Ukraine befindet sich nur in maximal 8 Fahrstunden von Wien. Das bedeutet, wenn die russischen Terroristen mal die ukrainische Atomkraft stören, dann werden wir hier in Wien das Ganze spüren. Wenn wir jetzt neutral bleiben werden, dann bleiben wir neutral zur Volksmörderung, dann bleiben wir neutral zu Terrorismus. Warum sind wir nicht neutral geblieben, wenn 11. September damals in der New York Stadt zwei ganz, ganz große Gebäude von den Terroristen zerstört wurden? Warum waren wir damals nicht neutral? Warum haben wir immer wieder besprochen, dass da ein Arschloch, so wie wir damals gesagt haben, der Terroranschlag im ersten Bezirk gemacht hat? Das war ungefähr vor 2 Jahren. Wir waren böse. Und jetzt? Jetzt reden wir für irgendeine Statistik. Russia Terrorist State! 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 Слава нації! Україна! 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 Я тільки буквально ось проходила російську православну церкву, і в мене єдина була думка, нащо воно вам, коли ви такі демони? Це, я про це подумала, бо ви всі знаєте, що в нас відбувається. Я 10 день назад приїхала з Києва, там було чудово. Сьогодні я почала отримувати повідомлення від своїх друзів про те, що ви бачили, що там відбувається. І це стосується не тільки Києва, а всіх. Russia and Putin both know that they are losing this war, that Ukraine will never give up. And because of that, they don't know what else to do and they're going insane. So they're bombing civilians and they're killing innocent people. This needs to stop. I don't know what the answers are. You know, I hope this war ends tomorrow, I hope today. I hope Putin goes away. All right. I don't care how he goes away, but I hope he goes away. All right. But all I want to know, the only reason why I took the mic is I want you to know that the world stands with you. America stands with you. The West stands with you. You're not alone. Ukraine will win. Ukraine, Primozhe. Ukraine, Primozhe. Наші пороженьки для
трошки стає зимно, то біля посольства такого не можна не зробити. Давайте загріємось. Хто не скаче, той москаль. Гей! Гей! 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 Хто не скаче, той москаль. Я ще раз дуже-дуже дякую всім. Сьогодні ця акція була організована спільно активістами з організації «Мрія». Але ви ще поки що не розходьтесь, бо ми ще не завершуємо. Ми завершуємо рівно 18:40. Далі у нас 20 хвилин марш до Штефансплац. Я допомагаю зараз дівчинці тримати оцей красивий плакат і пропоную дівчинці підійти на середину і показати його всім. Ідіть, покажіть, ідіть. Друзі, от дивіться, які у нас діти. Бачите, якою мовою вони написали головну?